У цей четвер на одній з передостанніх сесій міської ради цього скликання повинні бути затверджені два дуже важливих документи для подальшого життя міської громади. Один з них – стратегія розвитку передмістя. Там прописані шляхи, якими будуть розвиватися центр Чернівців та його сателіти. Другий документ – оновлений статут районного центру. Там прописані багато речей, які є передовими, інноваційними. Навіть, скажімо так, питання петицій електронних ми розпочали відпрацьовувати до того, як було створено національне законодавство. Тому я думаю, що всім чернівчанам після затвердження статуту варто ознайомитися з ним, з цими документами. Вони значно, цей статут збільшує права городян, права мешканців, можливості мешканців впливати на міське життя. З понеділка розпочинаються дні європейської спадщини. Це час, протягом якого проводять ряд нестандартних заходів. Основна прив'язка – 27 вересня, День туризму. Концепція усіх заходів – по-новому поглянути на історію споруд, які є європейською спадщиною. Обов'язкова умова – усі екскурсії, концерти та фестивалі безкоштовні. Протягом тижня будуть організовані читання в синагозі, відбудеться екскурсія «Герберт Геснер, архітектор, завдяки якому чернівці називають маленьким Відним». Також чернівчан запрошують на екскурсії в ратушу як споруду, що має свої цікавинки. Про усі ці заходи будуть розповідати та анонсувати окремо. Вперше у нашому місті відбудеться мистецький стріт-арт. Для початку ми беремо три такі адреси в центрі міста анонсовано. Було спочатку їх більше, є своя специфіка. Один із цих адрес – це є приміщення комунального підприємства. А саме, це облаштування мистецького дворику на розі вулиця Штейнберга, 23, університетська, 9. Це художній розпис творця пам'ятки архітектури по вулиці Богдана Хмельницького, 68. І це облаштування такого дворику мистецького по вулиці Вірменська, 17А. Олексій Каспрук знову нагадав, що в четвер очікується одна з останніх сесій міської ради цього скликання і закликав депутатів не перетворювати її на засіб безкоштовного піару. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».